18 серпня починається благодійний забіг до Дня Незалежності «Біжу за мову». Про те, чому і кому він присвячений, будемо говорити сьогодні в проєкті «Третій сектор» на Київ.ФМ. Звати мене Ярослав Федоренко. І сьогодні в студії поруч зі мною співзасновник руху «Єдині» Іван Капелюшник. Вітаю вас. Вітаю. Насамперед скажу, що наші слухачі та глядачі вже давно знайомі взагалі з рухом «Єдині». Ви занадто, я думаю, дуже багато робите різних активностей. А різні новини, які все, що ви робите, власне, дає нам дуже багато новин для того, щоб говорити про вас. І от знову, це вже другий рік поспіль, ви проводите благодійний забіг до Дня Незалежності, саме з 18 по 24 серпня, про що ми почнемо сьогодні говорити, але потім так трохи заінтригую, поговоримо ще про інші інформаційні такі події, які підготував і планує робити рух «Єдині». Отже, для початку. «Біжу за мову» в цьому році присвячений тим, хто в окупації і не може говорити рідною мовою. Давайте взагалі, от загальна інформація, почнемо з того самої ідейності взагалі цього забігу. Наскільки він важливий сьогодні в Україні? От уже практично третій рік повномасштабної війни в Україні. Наскільки це важливо сьогодні проводити? Я б хотів трошечки інакше сказати, наскільки важливо розмовляти українською мовою, наскільки кожен сьогодні українець розуміє, що мова – це частина, це основа нашої ідентичності. Як сказала Ліна Костенко, нації вмирають не від інфаркту, так, а їм спочатку відбирає мову. Україні відбирали там впродовж 300 років мову. І сьогодні хтось через ракети, хтось з інших причин, хтось з допомогою руху «Єдині», і нас це дуже тішить, перейшов на українську мову, робить величезні зусилля, і ми просто готові обіймати і цілувати кожного нашого учасника. Адже для них це відмова там від десятків років, там хтось спілкувався довго російською, і вони сьогодні говорять українською мовою. У нас є сьогодні наші люди, які в окупації на тимчасово окупованих територіях, які під страхом смерті просто не можуть, в прямому сенсі, не можуть говорити українською. Але в нас є випадки, коли люди реєструються навіть з тих територій під цією загрозою, аби вчити українську, аби пізнавати культуру, історію України. Адже рух «Єдині» – це не просто про українську мову, це такий комплексний, багатокомпонентний проєкт, де ми допомагаємо і вивчити українську, і пізнати історію, пізнати культуру, де ми робимо зустрічі з відомими фахівцями, лідерами думок, які десь ще нещодавно теж спілкувалися російською, але перейшли, і вони розповідають, чому вони це зробили. І сьогодні, сьогодні під час забігу ми хочемо висловити максимально свою підтримку нашим співгромадянам, які зараз в окупації, і віримо в те, що найближчим часом буде перемога, ми повернемо ці території, і рух «Єдині» залюбки допоможе кожному з українців повернути українську мову, комусь навчити, комусь пригадати і допомогти зробити цей перехід, як ми це називаємо, на світлу сторону. Ну так, саме на українську мову. Насправді, тут мені згадуються оці, знаєте, історії, коли люди в окупації, вони не лише ховають свою мову для того, щоб вижити, але й прапор, національну символіку, вишиванку навіть, ну дуже багато символів саме українського народу, хоча насправді вже сотні років ми були такими от жертвами, яким забороняли використовувати, окрім своєї традиції, культури, в тому числі і мову, і знову ця історія повторюється. І на щастя, що ми на це звертаємо увагу, і ми все-таки відстоюємо свою мову. Далі хочу... Вибачте, знаєте, я хочу тут сказати важливий момент, що сьогодні ми маємо державу. Так, ми маємо державу в кордонах, які сьогодні ми відстоюємо, але багато років Україна не мала державності, але мала мову. І в мові, в культурі українці несли свою державу, там крізь десятки років, крізь століття. Мріяли про неї, і сьогодні вона є. І мова була тим фундаментальним елементом, який давав можливість нам проносити, вирощувати це в себе в серцях і в душах, передавати з покоління в покоління. Тому, на мою особисту думку, мова є цим одним із ключових фундаментальних блоків для того, на якому ми можемо будувати, відновлювати свою ідентичність, будувати свою ідентичність для тих, хто сьогодні приймає рішення, свідоме рішення бути українцем, незалежно від того, де він народився, яке в нього етнічне походження.
Ну, я б навіть додав, що це таке серце от, тіла українства, національності української. Мова – це саме серце, от, від якого все залежить. От ми зараз, я розумію, про що ви хочете сказати, але ми трохи пізніше повернемося. Хочу ще якраз добити, так би мовити, тему «Біжу за мову», організаційні питання, тому що зараз нас слухають і дивляться на YouTube-каналі «Київ.ФМ», де можна знайти посилання на реєстрацію даного благодійного забігу. Поговоримо про організаційні питання. Забіг, от ті, хто дуже часто бере участь в забігах, в благодійних, вони знають, що там є різні форми по кілометражу, там можна обирати, так само і у вас це є. І ще така можливість є взяти участь як онлайн, так і офлайн. Розкажіть детальніше, от як можна зареєструватися, кому що обирати, тому що там можуть і діти взяти участь, пробігти так, навіть 100 метрів. От я дивився, просто дитина може просто зареєструватися, 100 метрів пробігти, і це вже участь у благодійному забігу. Так само і дорослі, так само і люди, я бачу вже у вас з інших країн, я точно розумію, що це українці, які по всьому світу реєструються і далі будуть реєструватися. Розкажіть організаційні питання, взагалі, як можна зареєструватися, як обирати, от як це все відбувається. Якщо нас слухають глядачі і запам'ятали, що лінк буде в описі до даного матеріалу, до відео, так просто за лінком. Якщо ви раптом лінк загубите, можете просто вбити «Біжу за мову». І ви потрапите на сайт єдині.орг, де можна зареєструватися. Є кілька дистанцій. Є 10 кілометрів, є 5 кілометрів, є 1 кілометр, а також є 500 метрів і 100 метрів для найменших наших учасників. Відповідно, мене весь торік на перший забіг біг мій син так само, на жаль, не в Україні. Ось бо він зараз з меншеньким, з мамою проживають тимчасово за кордоном вимушенок. Ось, але вони там бігли, вони реєструвались онлайн і так само бігли, отримали свої медалі. Тому ті, хто живуть фізично в Києві, можуть зареєструватися на 18 число на фізичну подію. А ті, хто в інших містах, можуть вибрати опцію «Біжу віддалено». Але в нас додались ще фізичні локації в Івано-Франківську в цей же день, у Львові в цей же день 18 числа, а також аж за океаном в Нью-Йорку. Тому ви можете вибрати для себе, якщо ви є з тих міст або десь поряд, можете прямо зареєструватися, приєднатися до фізичної події наживо. Якщо ви в інших країнах, в інших містах, ви можете обрати собі вільну дистанцію і пробігти свій забіг «Біжу за мову» в період з 18 по 24 серпня включно, хоч на сам День Незалежності. Ми в цьому році перенесли, ми свідомо відмовились від забігу 24 серпня, зробили його в цілях безпеки, консультуючись із міською адміністрацією, перенесли це на 18 число, бо в минулому році, на жаль, з питань безпеки нас мала бути офлайн-подія в Києві, але ми свідомо і через заборони, і в цілях безпеки відмінили офлайн-подію зовсім і провели її в режимі онлайн. В цьому році офлайн відбудеться обов'язково. Хочу заспокоїти всіх наших киян і тих, хто реєструється на офлайн-подію. Знаю, що люди хочуть цього живого, цієї зустрічі, цієї атмосфери. У нас на події буде так само, будуть залучені відомі спортсмени, ведучі. Буде, тобто, гарна така передстартова, скажімо так, програма. Атмосфера, я б сказав. Атмосфера на місці в нас буде і зроблю маленький такий спойлер, буде і музична хвилинка так само під час старту. Тому запрошуємо всіх прийняти участь в забігу. Неважливо, яку ви дистанцію насправді будете бігти. Ключове має значення, що ви своїм волевиявленням підтримуєте рух єдині, підтримуєте наших людей, які знаходяться в окупації і не можуть спілкуватися українською мовою, тому біжимо за мову разом. Також ви можете собі, крім реєстрації, обрати футболку спортивну або футболку, яку ми розробили спільно із нашими партнерами. Забігаю трошки наперед, просто якщо це теж організаційний момент, то спортивна футболка, вона спортивна, в ній можна тренуватися. Ось, а у нас ще є бавовняна, красива, де ми розробили спільно з компанією Ярміч такий елементи мерчу ціннісного, де ми взяли в основу В'ячеслава, скажімо так,
Батько української нації, навіть так. Так, ми взяли як, я просто думаю, як правильно сказати, як символ, не за основу, взяли як символ і розмістили на футболці зображення В'ячеслава Чорновола і його відомий вираз, що Україна починається з тебе. Так? Тобто, якщо ти сьогодні знаходишся в Києві, якщо ти сьогодні знаходишся, якщо ти не на фронті, а і в тебе є якась хвилинка вільного часу, ти можеш підтримати Україну, наблизити нашу перемогу своїм вибором, просто пробігти замову до Дня Незалежності і таким чином показати свою позицію своєму близькому оточенню і, напевно, змотивувати когось із своїх рідних або друзів також перейти на українську мову і мати трошки більше, отримати трошки більше, я б сказав, України в себе в серці. От хто нас зараз дивиться на YouTube-каналі «Київ.ФМ», можете побачити якраз у пана Івана. Він якраз в футболці, яка присвячена оцьому мерчу з брендом «Ярміч», де зображений В'ячеслав Чорновіл. І знаходиться якраз в зоні серця. Так. І розкажіть якраз про оцю колаборацію, яку ви зробили з таким образом В'ячеслав Чорновіл. Тут він не лише так уточню, що він один із борців якраз і мови, в тому числі якраз основна ідея руху «Єдині», чим ви займаєтеся, ви боретеся за мову, ви намагаєтеся максимально долучити українців, які вважають себе від самого серця українцями, але чомусь, ну, з різних причин, на жаль, є, чому не можуть перейти на українську мову. Розкажіть, як виникла взагалі ідея от створити саме такі мерчі, чому саме Чорновол? Ну, почнемо з того, що компанія «Ярміч», а власне Ярослав Кузьміч, засновник компанії, є моїм добрим другом. І від початку, тільки як в нас з'явилася ідея проєкту, я, зокрема, і до нього звертався про підтримку там інформаційно. Він зараз є одним із меценатів також нашого проєкту. І логічно, що ось в нас є проєкти, які ми додатково робимо. Ми звертаємося до тих наших партнерів, людей, яким проєкт є близький, які хочуть нас підтримувати і які готові допомагати. І логічно, оскільки компанія «Ярміч» – це є бренд українського одягу, які активно розвиваються, які мають, важливо, що вони мають ціннісну основу, так? Тобто вони не просто там шиють якийсь одяг, вони вкладають туди також сенси. Так? Що ось Ярослав каже, одним із його таких частих лозунгів є, що вони одягають українську інтелігенцію. Так? Тобто вони звертаються так само до історичних мотивів, вони стараються показати, як українці одягалися, що українці – це не про шаровари, а оцей типу наратив якогось такого меншовартісного, простого, що наче українці більш ні в чому, крім вишиванки і шароварів, не ходили. Да? Тобто вони роблять правильні, класні речі. І ось з'явилася ідея, а давайте запропонуємо Ярмічу та зробити, у нас давно були плани зробити крамничку єдиних, де ми будемо продавати якісь класні речі, там, елементи одягу, елементи, якісь, можливо, патчі, наклейки, які будуть мати нести сенс. Ми це ще розробляємо, ось, але забіг з'явився швидше, ніж ми підготували, власне, цю крамничку, для того, щоб, ну, крамничка, знову ж таки, це не з ціллю, щоб заробляти гроші, крамничка з ціллю, щоб отримувати ресурс, який допоможе підтримувати наш проєкт. Адже нам дуже важлива підтримка там меценатів, донорів. Проєкт є абсолютно волонтерський, який об'єднує там майже 1000 чи вже понад 1000 волонтерів, які вже майже 3 роки волонтерять за ідею, в яку вони вірять. Нам дуже важлива є ця підтримка. Тому, якби ідея про те, що робити там, у нас вже навіть були в 22-му році, якщо я не помиляюся, у нас була перша така співпраця, де нам під перший наш форум «Українська мова перемоги» розробили брендові футболки. Ось, і зараз ми звернулися з такою ідеєю до Ярміча. Ось, а далі вже, власне, команда, наша робоча група почала обговорювати різні ідеї. Ось, і обрали В'ячеслава Чорновола як одного із, справді, відомих українців, справжніх борців за Україну, за українську мову і сучасних, які, скажімо так,
Бо для когось, якщо йти там десь далеко в історію, там ми не можемо брати наших князів або ще когось, тому що для когось там тяжко це можливо буде пов'язати. Ось тому ось команда вибрала як бренд, як носія цієї ідеї В'ячеслава Чорновола. І ось тут на футболці є теж такий надпис, що Україна починається з тебе. Та? Тобто ми можемо довго говорити, хаяти політиків, владу, там звертати все на кацапів, та? Що все на ворогів, але потрібно робити те, що я можу зробити сьогодні. Ось і то, що ми так само звертаємося до своїх учасників, що ти можеш волонтерити, ти можеш воювати, ти можеш там донатити. Так? А якщо ти цього всього не можеш зробити, то мінімум, який ти можеш зробити, спілкуватися українською мовою. Та? От самий мінімум, який людина може от, зробити, як громадянин України, як показати своє волевиявлення і своїм натхненням, своїм прикладом, так само допомогти своєму оточенню зробити цей перехід. Адже стратегічно це є надважливо. Це є надважливо і в питанні безпеки. Адже війна – це є завжди фізична, це є наслідок. Наслідок тої війни, яку інформаційно Україна, на жаль, програвала, багато навіть не десятиліть, а століть, коли Московщина сюди проникала там агентурно, коли українців знищували, еліту нашу знищували. Ось і нещодавно був дуже класний фільм «Будинок слова», та, який, напевно, варто подивитися кожному також українцеві. Тому так, ви маєте можливість, реєструючись, так само в розділі там вибору футболки також є можливість придбати собі ось такий елемент мерчу і підтримати цим саме також проєкт, адже кошти там з продажу якось підуть на підтримку власне єдиних. Хто не встигне, можливість буде також зробити на локації безпосередньо. От ще хотів уточнити, ви говорили, що це вже не перша футболка, яку ви розробляєте з Ярміч. Так. Розкажіть, чи є перспектива, чи ви вже думали про те, щоб розширити таку колекцію, можливо, з різними постатями, можливо, з різними ідеями, але все пов'язано от саме з мовою? В нас, скажу так, у нас зараз на стопі є ряд проєктів, на які в нас просто не вистачає ресурсу і ідей більше, ніж тих, які ми можемо просто сьогодні осягнути чисто фізично, але точно так. Тобто, от коли я говорю про крамничку, там ми хочемо її максимально наповнити класними речами, змістовними, коли кожному з наших і учасників, і просто людей, які це побачать, захочеться купити, захочеться... Тобто, ти робиш дві крутих речі. Перше, ти купуєш собі класну якісну річ, чи це кепка, чи це футболка, чи це торба, чи це там якісь наклейки, які ти зможеш там, наприклад, собі там наклеїти на телефон або що, корисні речі, які ти будеш нести на собі і цим от в своєму оточенні так само виявляти свою проукраїнську позицію, унікальну, я б сказав, багато в чому, тому що ми не робимо якихось там загальних банальних речей, та? Тобто завдання зробити справді креативно. Ось і, власне, в цій співпраці з Ярмічем ось ми цей креатив хочемо показати. До речі, про слово, ми говоримо про співпрацю. Слово колаборація, воно має негативну конотацію, тобто в нас є от правило в команді його не вживати. Та? Тобто, якщо десь воно вживається, тобто ми десь автоматично його викорінювати. Ось, і я впевнений, що, власне, з Ярмічем ми зможемо також далі, я впевнений, що і команда буде зацікавлена, і ми, щоб продовжувати розширювати цю лінійку. До речі, в рамках цієї ж співпраці є не тільки футболки, Ярміч ще розробили хустинки, дуже класні, з різними так само цитатами, класними принтами. Ось тому вже більше, ніж футболка. Ну це добре чути. Насправді, от підтримую щодо такого процесу виготовлення цієї футболки і торби, як ви сказали, там різні речі, і наклейки. Зараз, на щастя, у нас є мода на нашу ідентичність, і дуже багато і компаній розробляють і якраз от спонукають якраз всіх носити це всі різні образи, саме показати, що ми є українці. А щодо українського форуму української мови, який вже неодноразово буде проводити. Ви вже плануєте. Розкажіть, коли це буде і що на меті стоїть? Форум «Українська мова перемоги» вже буде проведено втретє в історії. Це буде звучати пафосно, але в історії України втретє.
на такому високому рівні і вперше, тобто, ну, вперше ось взагалі от форум, який ми почали робити, а зараз буде третій рік поспіль проведено, коли питання української мови, так, власне, а мова це ж, ну, вона не є сама по собі, це одночасно це і мови, і культури було піднято на найвищий рівень. Перший рік, 22-го, ми це зробили, коли в Києві були локдауни, ми це робили в метро. Ми залучили багато мовних активістів, так само відомих зірок, амбасадорів, дипломатів, які прийшли, попри все, знайшли можливість, які були в Києві, бо дуже багато тоді просто людей виїхало, не було в Києві. Ми це зробили. В минулому році нам це вдалося, завдяки партнерам, які нас підтримали, нам вдалося це зробити, ну, на найвищому рівні з тих, які, я б сказав, можуть бути і були досі, це було найбільш такий, я б сказав, культовій споруді, це було в мистецькому арсеналі, там, тобто, де проводяться там найбільші освітні, культурні події взагалі в країні. Ми привезли, в нас було, якщо я не помиляюся, біля 400 учасників. Ми привезли наших волонтерів з усієї України, які ось побачили фізично, могли об'єднатися. У нас був міністр освіти, у нас був виконуючий обов'язки міністра культури. Тобто в нас були, знову ж таки, відомі фахівці, громадські активісти, де ми обговорювали питання, а що потрібно зробити, аби, що вони мають робити, що має робити держава, як ми разом можемо об'єднати наші зусилля для того, щоб в Україні навіть не коректно говорити питання мови, а ось мова нарешті почала впроваджуватись, підтримуватись, навчатися, щоб не тільки знизу нам доводилося це штовхати, так, а щоб от в суспільстві ця боротьба, яка була досі, зараз перейшла на новий рівень, на рівень якоїсь уже співпраці і системної підтримки, впровадження. І ми вперше заснували таку навіть премію, думаю, як коректно назвати, ми вибрали і серед мовних активістів, серед людей, які от там за останній час зробили особистий внесок на підтримку української мови, ми виготовили такі нагороди, ми зробили вручення, нагородження, як подяку, відзнаку цим людям, і це було до сліз. Так, тобто справді це було до сліз, і в цьому році ми плануємо продовжити це робити. Ми зараз шукаємо партнерів, ми вже це робимо в партнерстві з Міністерством культури одразу, тобто це те, що я вже можу сказати. Так, тобто ми це будемо робити на найвищому рівні, наразі наскільки масштабно ми можемо зробити, наскільки багато ми зможемо залучити учасників, знову ж таки залежить від підтримки, зокрема фінансової для організації великої події, тобто там і техніка, і логістика, для того, щоб провести, запросити наших волонтерів. Це люди, просто щоб ви розуміли, які знаходяться багато хто в деокупованих територіях, та для яких, ну, навіть купити квитки, просто приїхати до Києва, ну, це є проблема, це є великі витрати. Тому, якщо нас чують люди, яким питання мови є важливим, культури, які хочуть підтримати таку державного рівня подію, можете звернутися до нас на сайті, там, через сайт єдині.орг, та є контакти і запропонувати також вашу підтримку, як меценатську або партнерську, тобто можемо розглянути різні варіанти співпраці. Ну і важливо нам на ціннісному рівні, що ми так само зійшлись. Тобто однозначно ми всіх партнерів, там потенційних там меценатів там, чи донорів, так само зі свого боку перевіряємо, адже ми маємо величезний кредит довіри не тільки серед наших учасників, а серед громадського співтовариства, серед мовних активістів. І нам дуже важливо це реноме підтримувати і надалі. Так, і вже на завершення, от поговорили ми і про форум, поговорили і про мерч. Насправді, хочу ще раз наголосити для наших слухачів-глядачів про те, щоб реєструвалися. Просто банально в Google вбивайте «Біжу за мову». Я думаю, там дуже швидко знаходиться це посилання. Реєстрація, ну або за посиланням в описі нашого відео. Буквально півхвилинки, запитаю так уже наостанок.
Ми почули, що там буде хороша позитивна атмосфера на благодійному забігу. Давайте для такої ще реклами, скажімо так, хто там будуть амбасадори, хто будуть ці зірки, які будуть, з якими так само можна буде взяти участь у забігу. У нас заявлених зірок амбасадорів є багато. Підтверджених точно у нас буде Марічка Падалко. Вона є нашою щорічною амбасадоркою. Вона з нами біжить, підтримує, пише. Це те, що можу сказати точно. Про інших амбасадорів нехай це буде для кожного сюрприз. Зокрема, вони в себе на сторінках зараз публікують інформацію, тому нехай це буде ще така додаткова інтрига для наших учасників майбутніх. Ви можете також почитати, зайти до нас на сторіночку, подивитись, почитати, зареєструватися. І, власне, приходьте на сам забіг. Гарантую, буде класна атмосфера, буде і з ким сфотографуватися, познайомитись і з крутими відомими людьми просто пробігтися там ту дистанцію, яка вам буде комфортна. Ну, наскільки я ще бачу, Тимур Мирошниченко навіть публікував, що всією родиною вони будуть брати участь. Тому я думаю, якраз всі, от, особливо і дитячі, і для дорослих, якраз в усіх одна родина лише як мінімум візьме участь. Саме так. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, був у нас в студії співзасновник руху «Єдині» Іван Капелюшник. Говорили ми про благодійний забіг до Дня Незалежності «Біжу за мову», який проводиться вже другий рік поспіль. І взагалі говорили про рух «Єдині», про те, як треба відстоювати і не забувати про рідну українську мову. Мене ж звати Ярослав Федоренко. Це був проект «Третій сектор». Залишайтеся на Київ ФМ, радіо найкращого міста у світі.